Що ми зараз маємо? Ми зараз маємо попередній провал інформаційної політики, який був попередні півроку, коли нам розповідали, що ось-ось наступ почнеться, потім він достатньо швидко пройде, і ми матимемо величезну перемогу, прямо так, знаєте, як на тарілиці. На жаль, ситуація на війні покладається так, що не завжди твої мрії співпадають з рівнем твоєї тренованості. І те, що поки у нас розповідали певні міністри оборони, прем'єр-міністри про контрнаступ, нічого не роблячи для цього, росіяни між тим безпосередньо вривалися в землю, посилювали своє фортифікаційне обладнання, засівали все мінними полями, називаємо це так. І не все так просто. І з урахуванням того, що наше бажання достатньо чітко прослідковувалось, і ми розуміли, і так само, як і ворог розумів, на яких напрямках нам краще наступати, аби пришвидшити цю перемогу, так само і росіяни це також розуміли. Там люди не дурні, і військового досвіду в них більш ніж достатньо. Тому цей наступ, який зараз іде, він достатньо складний. І те, що я вже неодноразово казав, що тільки наземна компонента, яка у нас більш-менш підготовлена і активна, а повітряної нема. Краще було б дочекатися, і я розумію, що все ж таки генерал Залужний чекає, коли нам прийдуть на допомогу F-16, і тоді в комплексі це буде справжня наземна повітряна операція, про яку говорять в свій час і завжди казали натівці. Тому майте терпіння. Воїнам складно. Потрібно більше артилерії. Потрібно більше навчених і оснащених саперів. Потрібно більше безпілотних літальних апаратів. Багато чого потрібно, бо ще раз кажу, сучасна війна – це не війна багнетових атак, де всі піднялися і сміливо побігли в сторону ворога. Ні, це техніка, це підготовлені, навчені, оснащені люди, мотивовані, і спроможність держави, власна економіка, забезпечити всі її потреби. Давайте все ж таки дочекаємося будь-яких коментарів від керівництва Збройних сил, і тоді вже будемо розставляти крапки над «і». Бо успіхи є, і я казав, що кожен клаптик звільненої української землі – це є вже успіх. Питання ціни, яке ми будемо платити за нарощування подальшого наступу. Те, що ми побачили, що ворог потужно вгризся в нашу землю, і що нам треба певні моменти наростити – це зрозуміло. Тому все ж таки не треба впадати в вічі, все йде за планом. Навіть в певних моментах призупинення наступальних спроможностей дозволяє нам перегрупувати наше груповання, зробити певні висновки і в подальшому наростити свої зусилля на інших ділянках, а може навіть на цих, але вже змінивши тактику. Стратегічні резерви зберігаються на ті моменти, коли ситуація буде або на покращення. Ну, якщо ми прорвемо, а ми рано чи пізно прорвемо тактичну смугу оборони ворога, вийдемо на оперативну поверхню позиції ворога, і от тоді ми зможемо вводити оперативні резерви. А от коли і друга, і третя смуга оборони ворога буде знищена, тоді вже стоїть питання про введення стратегічних резервів. Їх можуть не вводити, все залежить від ситуації, чи треба це робити, чи не треба. Але вони мусять бути. Це, знаєте, як той порох, оце порох на перший бій, оце порох ми відсипали на другий бій, а це порох безпосередньо до війни довгої. Бо стратегічні резерви інколи навіть можуть і не вступити в бій, бо їх треба зберігати. Коли дійдемо до кордону, треба розуміти, що стратегічні резерви створюють вже не людські, а ті, які безпосередньо зможуть знищувати ворога на велику глибину. Не знищуючи ворога на території Російської Федерації, не руйнуючи його інфраструктуру, не руйнуючи його підприємства оборонно-промислового комплексу, ми ніколи не переможемо в цій війні. Треба це розуміти. Звільнення українських земель не дає 100% гарантії закінчення війни. Це треба розуміти. Навіть коли ми Крим звільнимо, нічого це не дасть. Треба руйнувати спроможність ворога по виробництву військової продукції. Відокремлення підрозділу 92-ї механізованої бригади за цей період війни брали участь в самих найгарячіших точках, і відповідно специфіка роботи нашого підрозділу передбачає перебувати в тих місцях, де найбільш гаряче. Тільки пішов успіх на Бахмутському напрямку, і сили оборони перехопили повністю ініціативу, як підрозділ був перекинутий на Куп'янський напрямок, тому що тут противник почав достатньо потужно підтягувати резерви і вчиняти ударно-штурмові дії. Відповідно, впевнено можна сказати, що за останні два тижні вдалося повноцінно стабілізувати ситуацію. Противник зазнав суттєвих втрат в живій силі,
були вибиті його ударно-штурмові групи з числа «Шторм-Зет». І також достатньо потужно контрбатарейну боротьбу впроваджує наша артилерія. І, звісно, свою нішу займає безпілотна авіація. Так, це коптери ударного типу «Дії», і денні, і нічні, за рахунок яких вдається достатньо ефективно вражати ворожу техніку. За останні три дні роботи нашого підрозділу було вражено більше 12 одиниць броньованої техніки в денний час. І ще певна кількість нічних. Про це будемо говорити трошки пізніше, коли можна буде зробити певні публікації вже. Тому кожен на своєму місці представник Сил оборони відпрацьовує максимально ефективно і потужно. Звісно, саме, за моїм переконанням, одна з найскладніших робот – це в піхоті. Тому що інколи, знаєте, кажуть, ось там той рід військ елітний чи той рід військ елітний. Насправді всі без винятку працюють над тим, щоб піхотинець просунувся вперед на метр, 2-500 кілометрів, закріпився на позиціях. Тому та сила волі і витримка, яка є в нашої сталевої піхоти, вона просто надихає. Коли я коротко розповім ситуацію, коли наша група попала в западню і достатньо було складно завести резерв, старші групи це зрозумів, він в коптер показав ось так, що він розуміє, що підмоги не буде, і протримався на позиціях 6 годин. 6 годин він не пропустив окупантів, доки не стало можливо завести підкріплення і його замінити. Цей час, звісно, ми прикривали засобами БПЛА і артилерію прикривала, але сила волі, уявляєте, він розуміє, що він залишився сам з своєю групою, і 6 годин вистояв і нікого не пропустив. Варто зауважити, що у нас в державі є авіація, і хлопці та дівчата, тому що серед них є пілоти дівчата, достатньо потужно і ефективно відпрацьовують покладені функції. Коли ми кажемо про F-16, це трошки інший розріз. Це більш високотехнологічні літальні апарати, які дадуть можливість перше закрити небо над цивільними містами, подолати ракетні удари і допоможуть прикрити нашу піхоту під час чинення ударно-штурмових дій. І, звісно, авіація противника перестане себе почувати на деяких відтинках безкарно, так як це відбувається зараз. Що стосується засобів БПЛА, тут варто зауважити, що в Україні перше, нарешті, налаштована і розвивається система навчальних центрів, де готуються пілоти, і також, звісно, за рахунок приватних виробників, але українських, розробляється та модернізується лінійка як розвідувальних засобів БПЛА, так і ударного типу «Дія». Звісно, леву частину фронту, я думаю, ну складно сказати в співвідношенні відсотковому, але вона насичується коптерами за рахунок української нації, тому що кожен, хто донати Сили оборони, ці гроші частково направляються на закупівлю коптерів, що є дуже важливо. Бо якщо у нас є коптер, ми можемо бачити противника, можемо коригувати вогонь артилерії і можемо наносити по ньому ураження вже за рахунок ударних засобів БПЛА. Тому в цьому напрямку ми точно отримуємо перевагу над ворогом. Подальші дії, тобто те, що останні пару днів справді ми не бачили якихось суттєвих просувань, це не значить, що взяти паузу. Тобто поки що, я думаю, що про це знає тільки Генштаб, і відповідь на це питання може тільки Генштаб. Але паралельно ми повинні розуміти, що Російська Федерація змінює свої наративи щодо війни, і вони дуже активно просувають взагалі от головну ідею того, що контрнаступ зірвано, ніяких територій великих втрат не будуть мати. І по суті, от війні вони вже перемогли. Тобто протягом останнього тижня дуже чітко помічаємо, що вони починають змінювати свої наративи, починають змінювати свої заяви. І я думаю, що паралельно вони почнуть запускати цілий ряд обстрілюючих операцій на території України, пов'язаних саме із контрнаступом. Тому що справді суспільство було достатньо розігріте. Суспільство чекало, що це буде багато, точніше, серед українців. Вважали, що цей контрнаступ буде якоюсь такою легкою прогулянкою до Крима. Хоча, в принципі, всім ми старалися пояснювати, що такого, звичайно, не буде, тому що побудовані неймовірно складні лінії оборони в Запорізькій області росіянами. Але, тим не менше, ми повинні готуватись до того, що в найближчі дні цілком реально, що росіяни спробують запустити цілий ряд іпсошних операцій і буде вкидуватись достатньо багато і бруду, і неприємних для нас речей. І тому просто треба включати голову і з холодною головою дивитись на всю інформацію.